Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у цій студії ми говоритимемо про те, як уникнути конфлікту інтересів, представляючи інтереси громади. Про це все більш детальніше спілкуватимемося у студії з експертами та спочатку пролог. У Шепетівці ми зіткнулися з такою проблемою, знайшли класичний випадок конфлікту інтересів, коли депутатів було на сесії рівно половина плюс один, тобто мінімальна більшість, і якраз депутат, якому там виділяли гараж, сам собі проголосував за виділення гаражу. Якби такі норми були прописані в регламенті стосовно конфлікту інтересів і як діяти, якщо от склалася така ситуація, то такого би не було. Саме такі моменти стають прототипами корупційних схем, про які часто не здогадуються й самі сторони. Аби прояснити ситуацію, хмельницькі студенти-правники вирішили укласти юридичний лікнеп у вигляді буклету. Ми розробили рекомендації, от сформували їх у буклети, і передамо їх об'єднаним територіальним громадам, поспілкуємося з ним, можливо, якусь ще допомогу зможемо надати їм, тому що, ну, хоча проєкт закінчується, але співпраця, на неї, сподіваюся, не закінчується, тому що ми гарно попрацювали з юридичною клінікою і спільно готові і далі допомагати в вирішенні тих чи інших там юридичних питань. Йдеться про проект сприяння неупередженості рад Хмельниччини. Він розпочався у вересні цього року. Участь у ньому взяли близько трьох десятків студентів-правників. Власне, саме вони й вивчали конфлікти юридичної теорії та практики в новостворених громадах краю. Це дійсно недопрацьованість на законодавчому рівні, саме регулювання об'єднаних територіальних громад, оскільки вся законодавча база ще якби підстроєна під адміністрації і сільські ради, які не об'єдналися. Тому в цьому плані законодавство, можна сказати, є сирим і якби потребує ще вдосконалення. Як показала та інформація, яку ми отримали, що практично в усіх регламентах або поверхнево згадується про конфлікт інтересів, або ж взагалі нічого немає, тому ми розробили типові рекомендації щодо врегулювання конфлікту інтересів і внесення відповідних змін у регламент. Отже, у цій студії більш детальніше про зазначену тему говоритимемо із Олегом Черненком, головою громадської організації Хмельницька ініціатива, та Мирославою Гарієвською, завідувачем юридичної клініки Хмельницького університету управління та права. Отже, доброго здоров'я, шановні гості. Щодо рекомендацій, ви зазначили, що насамперед побачили. От зазначили з приводу того, що депутат собі наголосував там гараж, хтось наголосував собі земельну ділянку. Якщо поглянути на рішення сесії міських рад і навіть селищних рад, можна дуже багато побачити таких рішень, мені здається. Принаймні, ми, як журналісти, часто зустрічаємося з такими випадками. Як можна уникнути? Що ви рекомендуєте? Почнемо з того, що ми побачили. Ми побачили те, що насправді конфлікт інтересів, він прописаний в законодавстві досить гарно, але в самих регламентах рад, тобто що таке регламент, почнемо з самого початку. Ну, власне, це правило, за яким має жити та сільська чи міська рада. Так, така маленька їхня конституція. І депутат в основному керується нею. Деколи вони ще заглядають закон про місцеве самоврядування та про статус депутата місцевих рад. Але в регламенті, якщо прописати якусь норму, то вона буде на виду, і нею зможуть користуватися не тільки депутати, але й громадяни. Тобто якісь громадські активісти, які знають, от там Іван Іванович якийсь умовний виділив собі ще якусь ділянку, але як це називається, ну це корупція, але ну корупція це загальне слово. Але от більш детальніше, що це таке, і як він мав би діяти. От і що з цим тепер робити, якщо він вже така склала ситуація, що він проголосував, це потрібно все врегламентувати, якось вписати норми. Тобто, ага, в такій-то ситуації ми діємо. Перше, друге, третій крок. Тобто, ну потрібно розписати детально. Тоді депутати будуть цим користуватися, і тоді громадськість може за цим слідкувати. Що каже закон?
Закон нам детально врегульовує саме щодо конфлікту інтересів. Це питання, на мою думку, дуже гарно законодавчо в нас прописане, передбачена відповідальність, передбачена дії, якщо був виявлений конфлікт інтересів чи то посадової особи, чи то депутата місцевої ради. Тобто, якщо депутат місцевої ради прочитає закон про запобігання корупції, то, в принципі, цього буде достатньо, щоб зрозуміти суть, що таке конфлікт інтересів і яким чином діяти. Тому що ми розуміємо, ми всі в житті пов'язані, тим більше, якщо брати сільські громади, то там тим більше, скажімо, депутат, брат, сват, сусід і так далі. Сусід, ну, наскільки детально законодавчо це не передбачено, нам закон дає детальний перелік, кого ми відносимо до близьких родичів, тому що саме дія в умовах конфлікту інтересів, як правило, пов'язується саме з оцим колом близьких осіб. Закон дуже гарно прописує, і що хочу звернути увагу, що на сьогодні також законом передбачено, що до кола близьких осіб ми відносимо і осіб, які спільно проживають, але не уклали шлюб. Тому що на практиці виникало дуже багато проблем і питань, чи це близькі особи, чи все-таки, якщо шлюб не укладений, ми не можемо говорити, що це ця особа відноситься... Власне, сімейний кодекс нас визначає громадянський шлюб теж як шлюб, правильно? Як шлюб, але все-таки говорилось, чітко в законі немає передбачено, що це близька особа. Значить, чи можемо ми ставити питання про дії в умовах конфлікту інтересів? Ну, власне, я земельну ділянку проголосував для того, аби моя громадянська дружина її отримала, чи мій громадянський чоловік там отримав за бюджетні кошти автомобіль там, чи ще якісь вигоди, так я розумію? Так, і то такі дії не допускаються, тому що ці особи вже безпосередньо законом про запобігання корупції, вони віднесені до близьких осіб. Не тільки чоловік, дружина, діти і так далі, але і особи, які спільно проживають. Це є великим плюсом, незважаючи на норми у сімейному кодексі, спеціальним законом про запобігання корупції, це також чітко закріплено і передбачено на сьогодні. В такому разі в мене виникає запитання. Закон є, прописане покарання за недотримання законодавства. А чи маємо ми факти, коли ота норма покарання діяла би на рівні от тих місцевих органів влади? Дана норма є дієвою, тому що ми також аналізували і судову практику, тому що, звичайно, потрібно дивитися, чи норма є дієвою і чи дійсно притягуються особи до відповідальності. Так, притягуються, і дуже часто ось та от матеріальна вигода, тому що ми, коли говоримо про дію в умовах конфлікту інтересів, ми говоримо про приватний інтерес, тобто отримання чогось матеріального, тобто особа має певний матеріальний інтерес. І хочу наголосити, що дуже часто, зокрема, це стосується, наприклад, преміювання сільського голови, коли сума тієї премії є значно нижчою, яку особа вже встигла отримати, за суму того штрафу, який сплатила особа. Наскільки вагомо б'є по кишені невиконання законодавства? Пане Олеже. 1700 і 3400 гривень, якщо я не помиляюсь. Так, це перший раз. 13, ні, перше, якщо особа вчинила, не повідомила про конфлікт інтересів, відповідальність від 1700 гривень до 3400 гривень. Але, скажімо так, максимальний розмір штрафу – це 13600. Тобто, коли особа повторно протягом року вчинила знову ж таке правопорушення, в тому числі з правом обіймати певну посаду, але це щодо посадових осіб. В такому разі у мене виникає теж, знаєте, такий скепсис трохи. Якщо 1700 гривень штрафу, навіть 3 тисячі, навіть 13 тисяч, а я собі проголосував за клаптик землі,
десь чи то в місті, чи то при міській зоні, чи навіть за виділення земельної ділянки десь в далекому селі на околиці області, ну, це неспівмірні, мені здається, величини. Тут ще потрібно виділяти таке, що рішення, насправді, за яке було проголосовано, може бути скасовано. Тобто тут не тільки штраф, але й відсутність самої вигоди може бути. Особливо це стосується... Але ж це рішення колегіальне в кінцевому результаті. Особливо, якщо цей голос був вирішальним, тобто 50 плюс 1, якраз цей один депутат голосував, от як в нас по Шепетівці, 50 плюс 1, і якраз цей депутат один проголосував сам собі за гараж, то якби на нього подали в суд, то я думаю, що 99,9 суд би, напевно, ну, судячи з попередньої практики, встановив, що то неправомірно. Хто мав би слідкувати за такими речами? Прокуратура, громадськість і колеги-депутати. Що в нас часто запитують, а куди звертатися. От, тому що ми не тільки з об'єднаними територіальними громадами працюємо, ми ще пропрацювали з міськими радами обласного значення, зустрічалися з депутатами, також їм презентували зразкове положення про проєкт рішення, от, яке вони би могли прийняти, щоб врегулювати ті чи інші норми. І ну, вони нас запитують, куди ж звертатися тоді. Найпростіше звертатися в прокуратуру. Чому? Тому що, ну, якщо бути реалістом і самому звертатися от в суд, ну, може сам піти і так далі, зараз мінімальна заробітна плата буде становити 3200 гривень, ну, з нового року. І судовий позов буде коштувати десь близько більше 1000 гривень, якщо я не помиляюсь. Угу. Тобто це, ну, накладно судиться. Але, ну, суд може подати і прокуратура. Тобто можна звернутися до прокуратури, якщо ти не хочеш сам витягувати свої кишені ці кошти, можна звернутися до прокуратури, вона вже відповідно почне процедуру. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що відбулися зустрічі в міських радах. Проаналізувавши стан справ щодо рішень, які б, ну, свідчили про конфлікт інтересів, в містах обласного значення і в об'єднаних тергромадах чи в сільських селищних радах, це типові проблеми, це типові рішення, це типові болячки нашого суспільства. Насправді, от ми стикнулися ще з іншою проблемою, коли почали, ну, реалізовувати цей проєкт, в тому, що досить важко довести конфлікт інтересів, якщо ти не місцевий. Тобто, якщо я з Хмельницького буду дивитися, чи був конфлікт інтересів, наприклад, в Нічі. Переглядаючи рішення, переглядаючи, так? Я не знаю, хто його близькі родичі. Тобто, люди на місцях знають. Саме тому ми намагаємося спілкуватися ще із активістами, тобто, ті люди, які мають безпосередньо, тому що ми можемо гарні норми прийняти, ну, депутати самі можуть проголосувати, але за цим ніхто не буде дивитись. Має бути третя сторона, якою, ну, насправді, має бути громадськість, яка має слідкувати за тим, і вона знає тоді чіткий алгоритм дій, як вести себе в тих чи інших ситуаціях. І насправді їм на місцях відніше, у кого є конфлікт інтересів, хто проголосував і так далі. От, тому, якщо це не сам, ну, не виділення самому собі премії, то, ну, це можуть на місцях прослідкувати. Наскільки типовими є проблемами, ще коротко розповім. Ну, насправді, якщо проаналізувати регламенти, взяти об'єднані територіальні громади, взяти міські ради обласного значення, то або є посилання на норму закону, або нічого не вказано взагалі в цьому питанні, або в нас ми зіткнулися з таким випадком, що в регламент, ці норми в регламенті Шепетівки, Славути і Нетішина прописані слово в слово і стосуються лише тимчасових комісій. Ну, ми насправді запитували, коли були у цих містах, у депутатів, як часто ви створювали тимчасові комісії, тому що це дуже рідкісне явище насправді, ну, якщо брати практичну сторону. І вони в когось була одна, а загалом тих взагалі не було тимчасових комісій. І при чому норми вписують, хтось в когось, ну, списав, можна зробити такий висновок. Тому, ну, до речі, депутати досить нормально сприймаються, тому що вони розуміють, що це і їм вигідно. Тому що, ну, якщо ти вже проголосував, наприклад, за конфлікт інтересів, але не знав це, ти маєш знати, як діяти і що робити, щоб, ну, не було покарання. Тому що, ну, ми знаємо, що найкраще... Незнання не звільняє від відповідальності, правильно ж? Так, і найкраще може спрацювати тут їхні політичні конкуренти, оскільки, ну, про корупцію говорять усі, а якщо ми, ну, там, його політичний конкурент побачить, що він сам собі виділив землю, і він чітко знає, як це називається, і що грозить за це тому депутату, він може про це заявити прямо на сесії, і потім вже будуть відповідні наслідки. Раніше прокуратура мала функції нагляду за законністю рішень. Зараз таких функцій, наскільки я розумію, немає, правильно? Тобто тепер це лише, як ви зазначили,
громадські організації, громадяни або ж безпосередньо політичні конкуренти? Виходить лише так? Ну так, а також ще можна звертатися в поліцію, також часто ініціює і Служба безпеки. Ну це, скажімо так, по містах, тому що по сільських радах те, що ми знаходили ті рішення, то звертаю увагу на такі питання прокуратура. Можливо, ну, в селі всі один одного знають, і не виключено, що хтось звернувся і вказав на ось вчинення дії чи то депутатом, чи то сільським головою в умовах конфлікту інтересів. Скажіть, будь ласка, чи стали оті зустрічі наслідком того, що міські ради переглянули свої регламенти, почали працювати над зміною, з наднесенням змін до регламент, чи ну, послухали, добре, класно, от тепер ми будемо знати, за чим, за ким слідкувати, яким чином можна боротися своїми, скажімо, чи то колегами, чи то ідейними або ж бізнесовими конкурентами. Адже тут є й інший бік медалі, так? Ну, насправді, от якщо так по кроку пройтись коротко по всіх наших обласних містах обласного значення, їх не так багато, в Хмельницькому до нас завітали представники трьох фракцій, і ще четвертий представник не зміг прийти, але ми скидували попередньо цей проєкт рішення, і вона погодилась на це, каже, що це потрібно виносити. І так само всі учасники, ну, погодились, що це потрібно виносити. І сподіваюся, що у Хмельницькому це буде винесено десь в січні. Ну, але ще ми розуміємо, що кожна рада має свої особливості, можливо, депутати мають якісь зауваження. Тобто кінцеве рішення за самими депутатами. Ми це прекрасно розуміємо. І вони мають проглянути, ну, тобто має бути певна процедура. Я сподіваюся, що десь у січні місяці все ж таки буде винесене питання на сесію і воно буде проголосоване. Тому що депутати загалом позитивно до цього відносяться. Ось далі Шепетівка, от також там, якщо я не помиляюсь, три чи чотири фракції були у нас на заході і підтримують також впровадження цього проєкту рішення, тому що, ну, насправді там навіть цікавий був казус, що нам прислали один регламент на запит на інформацію. В процесі розмови вияснили, що вони користують дещо іншим регламентом. Ну, зараз вони виясняють, який регламент їхній відповідний орган направляє на інформаційні запити. От, тому що на початку проєкту, до речі, студенти Хмельницького університету управління та права направляли інформаційні запити, ну, щоб ми отримали з чим працювати, самі регламенти. От, тому там ще одна ситуація склалась цікаво в Шепетівці. Тобто частина депутатів вже за одним регламентом, інша за іншим, апарат можливо взагалі. А для громадськості ще інший регламент виходить, тому що вони самі були депутати здивовані, чому така ситуація склалася і чому виходить нам не діючий регламент надіслали. Так, далі по Славуті. По Славуті також нас зібралося, якщо не помиляюсь, три представники трьох фракцій і ще двоє не змогли приїхати, але також підтримують. По Нетішину нас співпала наша зустріч з їхньою бюджетною комісією. Ні, помиляюсь, земельною комісією. Тобто це актуальна комісія, де майже всі активні представники партії засідають, але прийшло кілька представників з двох фракцій. От. Передали їм, десь будемо зізвонюватись також, як далі будемо тобто працювати. Тобто Нетішин в процесі? Нетішин в процесі. Ще хто у нас? Кам'янець-Подільський. Там завітали представники двох фракцій, на жаль. Ось, але депутати, які були, також погоджуються з цим. Ну, насправді це і їм на руку. Щоб вони знали просто, як себе вести. Всі погоджуються, що необхідно вносити зміни до регламенту? Так, всі погоджуються. Але чи далі за цим йдуть якісь кроки? У Хмельницькому ви зазначили, почали роботу. Можливо, прислухаються до тих порад, які ви їм запропонували. А решта міст? Точно знаю, що в Славуті виноситься на першу сесію, десь плюс-мінус перша сесія після Нового року буде виноситись цей проєкт рішення. В Шепетівці також активно буде виноситись. За Кам'янці питання, чи будуть виносити чи ні, ми ще будемо узгоджувати і по Нетішину також. В Старокостянтинові, до речі, активно депутати спрацювали. Один з найбільших представниць нас там було, ну, на нашій зустрічі. І також вони будуть це обговорювати і виносити на сесію. Скажіть, будь ласка, якщо виникає така ситуація, конфлікт інтересів, ну, не виключення, всі живемо чи то в одному, чи то в іншому місті, на одній території, в кожного є певні свої права і обов'язки. Люди
знаючи закони, знаючи свої права, а представники, які активні громадяни, яких обирають, вони знають більше своїх прав зазвичай, ніж ті, хто обирає, так? Ну, так трапляється. Як уникнути, які рекомендації ви даєте міським обранцям, сільським обранцям, аби вони не порушували вітчизняне законодавство? Тими змінами, які ми пропонуємо в регламент, ми в першу чергу передбачили і пропонуємо закріпити в регламентах, що після затвердження порядку денного головуючий запитує, чи є в когось конфлікт інтересів. Тобто постановка такого питання кожної сесії, вона буде свідчити про те, що кожен із депутатів в першу чергу задумується, що таке конфлікт інтересів, якщо він не знає, а по-друге, він задумається над тим, що дійсно є контроль з приводу даного питання і, звичайно, буде заявляти про конфлікт інтересів, якщо він наявний. Що ми рекомендуємо? В першу чергу, це подання письмової заяви. Це, звичайно, найкращий варіант, коли особа письмово повідомляє, що з приводу питання такого-то в мене конфлікт інтересів. Але не завжди є можливість, є час написати таку заяву. Тому ми рекомендуємо закріпити в регламентах, що депутат може усно заявити про конфлікт інтересів. Тобто встати і сказати, що по такому-то питанню в мене конфлікт інтересів. Тут ми наголошуємо на тому, що пояснювати, в чому полягає цей конфлікт інтересів, депутату не потрібно, тому що дуже багато говорять, що я не бажаю висвітлювати своє сімейне життя, особисте життя. Тобто вони заявляють, що є конфлікт інтересів і все. Така усна заява, вона повинна бути занесена в протокол, тобто ми все передбачаємо, щоб в регламенті це чітко було прописано. Також ми рекомендуємо депутатам місцевих рад не голосувати з питання, по якому є конфлікт інтересів. Тому що на сьогодні є певна суперечність між законом про місцеве самоврядування та законом України про запобігання корупції. І тут вже питання, який закон є спеціальним і яким повинні ми користуватись. Тому що закон про місцеве самоврядування говорить, що повинен повідомити, але при цьому може брати участь в голосуванні. На нашу думку, це напряму буде суперечити закону України про запобігання корупції, тому що мало тільки повідомити. Все-таки ми повинні утриматися від певної дії. Тому що в подальшому, якщо стане питання про притягнення до відповідальності, все-таки, незважаючи, що особа повідомила про конфлікт інтересів, вона проголосувала і таким чином діяла в умовах конфлікту інтересів. І десь можна казати, що вона не вжила всіх необхідних заходів, щоб не допустити такий конфлікт інтересів. І особливо гостро це питання буде стояти, коли буде голос цього депутата вирішальним. В місті Хмельницькому чимало бізнесменів-політиків є в складі міської ради. І досвід попередніх скликань, попередніх сесій показує, що дуже часто наші міські обранці голосують за ті чи інші рішення, особливо які стосуються виділення земельних ділянок, надання дозволів на будівництво, на реконструкцію, на перепланування і так далі. Бачимо, хто голосує, за що, розуміємо, що люди працюють не на користь громади, можливо, інколи і на користь громади, і на користь власного бізнесу або бізнесу своїх партнерів. Як тут уникнути конфлікту інтересів? Насправді, ми дуже хотіли от саме у Хмельницькому знайти під час самого проєкту такий яскравий випадок, щоб от у нас тільки в Шепетівці під час проєкту ми знайшли такий випадок. Хотіли ще у Хмельницькому, тому що знаємо, що десь там близько 10 депутатів так чи інакше пов'язані, наприклад, з будівельним бізнесом, будівництвом, тобто виділення землі і так далі, тобто потенційно то може бути.
Один раз нам це ледь вдалося, ну не вдалося насправді, тому що депутат просто не прийшов на сесію. Ми вже чекали, ми вже бачили, який буде проєкт рішення, але депутат не прийшов на сесію, тобто він не голосував і ну, конфлікту насправді немає. В іншому випадку депутат просто не голосував, він ну, витягнув картку і не голосував за питання, тобто ну, він напевно що знав, що є такий конфлікт інтересів. До речі, це дуже частий випадок, ми навіть от в Кам'янці-Подільському спілкувалися, не тішені там з депутатами, що ну якщо депутат знає, що в нього конфлікт інтересів, він просто не голосує. Ну насправді це абсолютно вірно він поступає, але ну це добре, якщо депутат совісливий і він знає закон і знає, що ну він діє, він порушує, може порушити закон. От. І ну, у Хмельницькому ми не спіймали за руку депутатів, але ну не відкидаємо той випадок, що таке може трапитися. Ну, а монітори, якщо промоніторити рішення попереднього скликання ну, сесії. Попередні сесії, то потрібно вже глибоко копати. Насправді ну, ми цього не робили. Скажу відверто, яке ми не робили. І, до речі, запитували депутатів попередньої каденції, скільки раз хтось вставав чи казав, ну насправді, чи в мене конфлікт інтересів. Це було один чи два випадки, це за попередню каденцію, коли депутат дійсно сам ну, повністю дотримувався всіх норм законодавства. Зрозуміло. Скажіть, в такому разі, от перепрошую, але мені от дуже цікаво, місто Хмельницьке, в нас є кілька скандальних рішень земельних щодо зміни цільового призначення земель. Депутати голосували, навіть громадські активісти виграли один з судів. Проте суд наступної інстанції вони програли, далі ніхто нічим не займався. Є стенограми, де депутати яскраво ну, самі заявляли, це мій інтерес, я голосую, і є відео, є все. Чи можна в такому випадку притягнути до відповідальності людей за ті порушення, які вони вже здійснили? Якщо користуватися от законами, які ви, про які ви нині говорите. Якщо я не помиляюсь, якщо не пройшло ще 6 місяців з дати цього голосування, то цілком можливо притягнути до відповідальності. Ну, тут питання, якщо вже відбувалися судові засідання, тут треба дивитися, чим керувався суд. Тому що, звичайно, ми повинні враховувати думку суду і звертатися знову до суду можна, але треба враховувати, які помилки. Тому що ще важливим є не тільки сам факт дії в умовах конфлікту інтересів, але й в подальшому його доведення в суді. І, зокрема, була справа по одній з міських рад, де міський голова також діяв в умовах конфлікту інтересів, коли він голосував про надання в оренду земельної ділянки своїй дружині. Суд прийшов до висновку, оскільки всі знали, що і депутати, і громадськість, що хто це, що це є дружиною міського голови, суд дійшов до висновку, що він не діяв в умовах конфлікту інтересів, але це рішення вже ухвалила апеляційна інстанція. Суд поважав, що оскільки всім було відомо, тобто ніхто нічого не приховував, хоча дана особа не повідомила про конфлікт інтересів. Але аргументація була ось така. Також було рішення по сільській раді, коли сільський голова голосував за виділення земельної ділянки собі та його матері. І також аргументація в суді була такою ж, що всі в селі всі один одного знають, що депутати сільської ради, вони знали, за кого вони голосували. І якщо б він і не голосував, його голос був невирішальним. І, до речі, суди звертають увагу, чи був голос особи вирішальним, чи ні. І в цій ситуації також не притягнута була особа до відповідальності. В такому разі, наскільки складно довести, що оцей конфлікт інтересів, він зашкодив громаді,
він є порушенням законодавства, те чи інше рішення. Тут в першу чергу потрібно доводити не те, що завдана якась шкода громаді, а тут потрібно доводити, що в особи був приватний інтерес. Тобто вона отримала певну вигоду з цього, що вона проголосувала. Своїм становищем. Найбільша проблема в тому, і це, якщо я не помиляюсь, так нам говорили в Нетішині, що немає електронного голосування і не чітко зафіксовано, чи голосував міський голова, чи не голосував. І в суді вони довели, що все-таки міський голова не голосував. Але немає достовірних даних, які б це підтвердили. Що може змінити ситуацію? Що може змінити ситуацію? Перш за все, освіченість. Юридична освіченість і юридична грамотність. Якби от в тому ж випадку, там, наприклад, з Нетішином, да? Якби громадськість чітко слідкувала, вона знала, що ага, тут може бути конфлікт інтересів, ну і він тут, ну, наприклад, є. Ось, і зафотографувати, зафіксувати. Тобто потрібно зафіксувати сам факт голосування і потрібно довести факт отримання матеріальної вигоди від цього. Тобто, от цих два факти, якщо маєте, тоді з великою вірогідністю ви можете подаватись до суду. Ну, з іншого боку, найкраще закони знають правники і ті, хто їх свідомо порушує. Ну, я тут не погоджуюсь. Тут, скажімо так, велика проблема ще на практиці із тієї кількості рішень, що ми проаналізували, це є те, що особи просто були необізнані, що вони можуть бути притягнуті до відповідальності. Переважно це голови сільських рад, коли вони не знали, як діяти, коли йшла мова, наприклад, про преміювання, і це велика частка з постанов про притягнення до адміністративної відповідальності, коли ті ж голови, вони голосували за призначення собі премії і були притягнуті до відповідальності. Тут потрібно про це говорити, про це пояснювати, яка може настати відповідальність і яким чином діяти. Тоді, можливо, з підвищенням рівня правової обізнаності, в тому числі і населення, ми зможемо знизити кількість ось цих от справ, які розглядаються судом. Скажіть, будь ласка, яка ситуація щодо об'єднаних територіальних громад? Вони лише створені, пропрацювали лише рік. З'явилося багато нових облич в тих об'єднаних тергромадах. Звичайно, є частка тих публічних осіб, які були свого часу чи то головами сільських рад, чи то головами міських рад, але чимало з'явилося, скажімо так, нової крові. Вони знають законодавство. Чи для них особливо потрібні такі от лікнеп? З того, з чим ми стикнулися, тому що запрошуючи на круглий стіл, ми обзвонювали і говорили, що буде ось такий от проведений круглий стіл. І що мене здивувало, що дехто запитував, що це таке. Тобто десь вони, вже перебуваючи на певній посаді, обіймаючи певну посаду, все-таки мали би бути обізнані, що таке конфлікт інтересів. Тому що тут потрібно розрізняти посадова особа і депутат місцевої ради. Оскільки депутати, вони працюють на громадських засадах, заробітні плати вони не отримують. І те, що вони не знають, що таке конфлікт інтересів і як діяти в умовах конфлікту інтересів, як на мене, ну, це допустимо, тому що особа займається своїми справами, має роботу, має власний бізнес, і для неї це, скажімо так, додатково, вона ще і є депутатом певної місцевої ради. Коли ж говорити за посадових осіб місцевого самоврядування, звичайно, тут потрібно проводити тренінги, потрібно проводити круглі столи і доносити до них таку інформацію, тому що вже показала практика, що не всі ще обізнані, що це таке. Хоча і багато представників, з якими ми сьогодні спілкувалися, вказують на те, що повідомляють про конфлікт інтересів, не вчиняють дії в умовах конфлікту інтересів. І рішень про притягнення до відповідальності саме по об'єднаних територіальних громадах, до речі, я не знайшла. Цікавим є той факт, що от якраз сьогодні до нас приїхали, ну, на захід саме представники тих територіальних громад, які знають, що це таке, і вони знають, що дуже, ну,
тонка межа між приватним інтересом і коли ти дійсно діяв на благо громади. І дійсно потрібно чітко розібратися в цих питаннях, щоб не допускати помилок. То ті люди, які знали, що це таке, вони ще й приїхали до нас. А насправді, як каже Мирослава, що деякі навіть не знають, що це таке, ну і сьогодні там частина з них не було. Тому ну, це насправді дуже велика проблема інформування. Вона стосується як реформ, так і будь-яких, не знаю, новоприйнятих норм чи норм боротьби з корупцією. Дуже низька поінформованість як громадян, так і самих чиновників і депутатів у тому, особливо на нижчих рівнях, у тому, що вони діють, що вони можуть цим порушити законодавство. Так, все село знає, що вони там куми і так далі. Ну і все село приймає, а то нормально, вони там половину йдуть депутати, щоб кумам давати землю. Ну, але це ненормально. Ну, це порушення законодавства, і про це потрібно говорити як мінімум, а як максимум позиватись до суду. Ну, якщо ми хочемо бути правовою державою, от якщо ми хочемо бути захищеними, то потрібно позиватись до суду і вирішити все в суді. Скажіть, будь ласка, чи багато звернень громадських активістів, які моніторять, які слідкують за діяльністю органів місцевого самоврядування, власне, які звернулися в прокуратуру, які довели ту справу до кінця логічного і все-таки в кінцевому результаті з'явився той обвинувальний вирок? Ну, з тими справами, що ми моніторили, ну, тобто судові рішення, то там здебільшого сама прокуратура зверталася в суд. От, але стосовно, от хочу зазначити, стосовно громадськості і активності, про випадок Шепетівці ми не дізналися без громадських активістів. Вони знали, що це щось неправильне, що це якийсь конфлікт ну, інтересів, от, але не знали, як ну, чіткої формулювання і що за це може бути. І вони там дали нам, почули про інформацію про те, що проводиться такий проєкт, і прийшли до нас на навчання. Ми ще навчання для активістів проводили, місцевих саме. Вони прийшли до нас на навчання, розповіли такий випадок, так ми кажемо, ну це класика жанру. Це можна писати в підручники. Так не треба робити. От, тому здебільшого це подає прокуратура. Знову ж таки, від того, що громадяни не знають, як це називається, і, ну, і що це карається законом. І наскільки це карається законом. Тому що здебільшого, якщо дивитися оці про судові рішення про преміювання, розмір премії значно нижче, ніж штраф. Тобто це економічно невигідно. І ну, найбільше насправді рішень суду саме по преміюванню. Ще досить цікава ситуація, до речі, з комунальними підприємствами, коли, ну, це не секрет, що частина начальників комунальних підприємств, навіть у Хмельницькому є такі, є депутатами місцевих рад. Так. От як тоді діяти, чи не є конфліктом інтересів, де межа між його посадовими обов'язками, які він захищає, і де межа між лобіюванням з діяльності свого підприємства, і саме приватним інтересом, коли депутат набуває якоїсь вигоди від того рішення, від того голосування. Насправді все просто, в основному все стосується заробітної плати. Якщо депутат голосує сам собі за підвищення заробітної плати, це так є конфліктом інтересів. Якщо ж він голосує за, не знаю, там, за виділення, ну, до прикладу, тролейбусів, наприклад, виділення безповоротної допомоги для комунального підприємства. І чиновник, який є керівником цього підприємства, голосує за це рішення. Це є конфлікт інтересів чи ні? Тут ми не можемо говорити про конфлікт інтересів, тому що закон нам говорить про приватний інтерес. Тут немає приватного інтересу. Він діє для на користь свого підприємства. Якщо немає тут власної вигоди, тобто він не отримує матеріальної вигоди з цього, ми не можемо говорити. Те ж саме ми можемо аналогію провести, і депутати питали, якщо я роблю щось для свого округу. Тому що в нас в законі дуже цікаво, за конфлікт інтересів дається визначення, де ми говоримо, що таке приватний інтерес. Це може бути як немайновий, так і майновий інтерес. Але на практиці довести немайнову складову надзвичайно складно, і це є неможливим. Тому тут не буде дія в умовах конфлікту інтересів. Тобто, якщо депутат міської ради лобіює питання там встановлення дитячого майданчика на своєму окрузі, або ж виділення коштів для ремонту дороги, це не буде конфліктом інтересів, хоча всі розуміють, що опосередковано, можливо, не прямо, таким чином він
Звичайно, опосередковано він працює на майбутнє, щоб в подальшому знову бути обраним. Але ми для цього і обираємо депутата, щоб він старався для виборців свого округу, відстоював інтереси виборців свого округу, і це є нормальним. Це буде йому моральним заохоченням працювати, старатися і в подальшому бути вибраним знову. Мені здається, для цього ми і обираємо, щоб депутати старалися, і, звичайно, це тільки позитив і плюс для такого депутата, що він не використовує надані йому повноваження для задоволення власних корисливих інтересів, а для задоволення тієї частини виборців, які його обрали. Водночас, якщо депутат голосує за виділення там чи надання в оренду певної території або ж певного там приміщення, об'єкта чи приміщення комунального майна, так, і він розуміє, навіть якщо це дуже гарний має бути там дитячий майданчик, або ж дитяче кафе, або ж там ще якась дуже потрібна річ для мікрорайону і для виборців свого округу, але тут є вже бізнес-інтерес, тут вже є конфлікт інтересів. Звичайно, тому що ставиться в першу чергу бізнес-інтерес, тому що якщо він буде мати дохід, він буде мати майновий інтерес, тут він повинен, можливо, донести необхідність створення такого об'єкту, там розважає закладу чи, можливо, якогось дитячого закладу. Але якщо в нього є бізнес-інтерес, тут ми напряму говоримо, що від цього він отримує певний дохід, відповідно, він не повинен голосувати за ухвалення ось такого от рішення. Хто має визначити оту тонку межу між набуттям тої вже фінансової вигоди і громадською необхідністю, ну, скажімо, соціально важливим об'єктом. Це має все бути прописано в регламенті чітко? Чи яким чином має відбуватися? Чи треба все-таки більше звертати увагу на, ну, скажімо так, заклики спрямовувати до сумління депутатів? Ну, насправді, чітко визначити, чи був це конфлікт інтересів, може тільки суд. Прописати всі детально випадки, там, якщо там приміщення трикімнатне чи двокімнатне, ну, тобто ми не можемо, це буде регламент в кілька томів. І, ну, і воно і не потрібно. Просто якщо є розуміння, от, якщо людина обізнана законодавством, насправді це ми виходимо з семінарів, тобто депутата, і справді розуміють ту межу, де є приватний інтерес, де є виграш самого депутата. Тобто у нього щось з'явилося, чи може з'явитися якісь додаткові кошти, зазвичай, ну, це найлегше доводиться. Тобто в тебе з'явились додаткові кошти від того, що ти проголосував. В тебе конфлікт інтересів. От ти проголосував собі за премію, це додаткові кошти. Ти проголосував там за виділення там додаткових автобусів у своєму комунальному підприємстві. Це не конфлікт інтересів, ти як директор комунального підприємства там лобіюєш. Ну, це нормально, тому що в нас, до речі, слово лобізм, ну, якесь більше занесене в, ну, якимось чорним полято. Але насправді лобізм — це нормальна річ, коли люди лобіюють ті чи інші проблеми, які хочуть вирішити там, чи ті ж депутати в себе на курах. Тому що, до речі, досить цікаво, що от саме депутати Хмельницької міської ради нас запитували, а не буде, ну, з того, що ви розказуєте, це ж буде моя діяльність на окрузі, це буде конфлікт інтересів, якщо я про це буду казати в раді. Ну, але з іншого боку, це пряме виконання ваших депутатських обов'язків. Тобто, ну, межу потрібно розуміти з огляду на законодавство, встановити її і, ну, сказати остаточний вирок може тільки суд. Ну, насправді, як і визнати будь-яку людину винною у тому чи іншому проступку. Пані Мирослава, в стінах юридичної клініки, в стінах Хмельницького університету управління та права народилася ціла брошурка, скажімо такі, покрокова інструкція, так я розумію? Так, ми розробили в першу чергу і брошуру, яка пояснює, що таке конфлікт інтересів, хто віднесений до групи ризику, тобто найбільш такі от які посади, можливо, яким чином діяти в умовах конфлікту інтересів. Також в цій брошурі ми даємо типовий проект рішення внесення змін до регламентів. Це тільки типовий проект, вже місцеві ради будуть обговорювати, будуть думати, можливо, щось дописати, можливо, щось забрати, але від того, наскільки вони гарно пропишуть в регламентах саме питання недопущення конфлікту інтересів, ми впевнені, що кількість оцих справ, які розглядаються судами, буде зменшуватись.
Проект закінчується, але чи не закінчиться робота разом з ним над вирішенням цієї проблеми? Ну, якщо так говорити сухо, то проект закінчується після нового року. Угу. Якщо говорити, ну, насправді, як все буде далі відбуватись, ми розуміємо, що далі буде прийняття самих рішень. Можливо, нам потрібно буде ще додатково виїхати в будь-яке з міст, ми це з задоволенням зробимо, там навіть на комісії розповісти самим депутатам, тому що в нас на зустрічах було, там, здається, максимум 10 депутатів, а насправді їх там 34-40, ну, відповідно, яка рада. От, тобто, якщо буде бажання з боку і зацікавленість з боку депутатів для того, щоб додатково роз'яснити, і можливо в них виникнуть питання по інших пунктах регламенту. Ми з задоволенням, ми вже з Мирославою і з юридичною клінікою гарно співпрацюємо і, ну, там розуміємо один одного співслова і розуміємо, що є така потреба, особливо, до речі, в територіальних громадах. Нещодавно у нас відбулися вибори ще до більше десятка об'єднаних тергромад. Їм теж необхідні ці зміни. Так я розумію. Да, ми розуміємо, що туди прийшли люди, які мають велике бажання щось робити, але досить часто не знають, як це робити і як не порушити при тому закон. Тому ми, ну, радо просягнемо їм руку допомоги і без там жодних проєктів і так далі. Але потрібно завжди усвідомити, що потрібно роз'яснювати людям. От не вистачає завжди інформаційної кампанії у будь-яких змінах. Що ж, обізнаний значить озброєним. Ми сподіваємося, що сьогоднішнім нашим ефіром, сьогоднішньою нашою розмовою ми все-таки озброїли частину і громадських активістів, і обранців, які хочуть справді якісних змін для нашої країни, для нашого краю, як правильно це робити. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. На сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.